Декілька пропозицій для того, щоб ці дебати організувати. Я ще раз наголошую, тут немає нічого образливого. Я не знаходжу в якоїсь більш вигідній ситуації. І я просто наголошую на тому, що це є елемент демократії і права українського народу. Бо ми волелюдний народ. І кожен з нас дуже цінує свободу. І я хочу наголосити на тому, що демократію протягом цих 5 років було точно убито. Я хочу наголосити, що за політичні мотиви жодна людина за ці 5 років не постраждала. Я пишаюся тим, що, незважаючи на всі чутки, засоби масової інформації мали можливість вільно працювати. Українські засоби масової інформації. Бо я не вважаю обмеженням свободи слова заборона однокласників чи контактів. Уявіть собі, що би зараз було б, якби не було прийнято тодішніх цих рішень. Ми дійсно дали відсіч агресії. Тут є приклад для того, щоб гордитися. Ми дійсно в умовах війни зберегли демократію і право вибору. Ми в умовах війни забезпечили економічне зростання, яке значно випереджає, до речі, стагнацію, яка є в Російській Федерації, незважаючи на рішуче зростання цін на нафту. Україна демонструє значно більш високі темпи розвитку. Я пишаюся результатом першого туру виборів, незважаючи на тому, що я є серед переможців, хоча й зайняв 2-е місце, бо це були вільні вибори. І це абсолютно нова і важлива політична традиція. Я наголошую, що я зроблю все для того, щоб і ці вибори також були вільними. Але я запрошую всіх взяти участь в цих виборах з великою відповідальністю за долю України. Я вимушений вимовити ці слова. Доля України є в небезпеці. І мова не йдеться про прізвище Порошенка. Мова йдеться про ризики, які є із точки внутрішньополітичних і зовнішньополітичних процесів. Ризики для демократії, ризики для економіки. Завтра я про це буду більш докладно говорити на зустрічі з бізнесом. Мені не подобається, коли в країні виборча кампанія схожа на німе кіно. Мені не подобається, коли замість участі в дебатів ми маємо віртуального кандидата, який має переконати нас лише слід. Це не гідно українській демократії. Бо коли кандидат мелькає на екранах, але нічого не говорить, для більшості це просто сюжет з фільму «Слуга народу». Але ми ж обираємо не голову. Ми обираємо президента України. Я сам для себе хочу знати його позицію по найважливішим напрямкам реалізації повноважень президента України. І як Верховного Головного Командувача Збройних Сил, і як гаранта конституційних прав і свобод громадян, і як захисника України. І щодо моделі поведінки по відношенню до ворогів і агресорів, не випросимо і не вимолимо долю України в Путіна. Я наголошував, що Москва сльозам не вірить. Мені не подобається, коли у нас всі, починаючи від Жириновського і закінчуючи Азаровим, починаючи від Януковича і закінчуючи Зюгановим, підтримують президента моєї країни. Мені це не подобається. Але я нікого не звинувачую. Я вважаю, що цю ситуацію мав би пояснити сам кандидат. Але чогось він цього не робить. Я не думаю, що це дуже добре, бо це є неповага не до Порошенка. Порошенко би щепив би зуби і стерпів. Це є неповага до народу і до країни, до виборців, врешті-решт. Саме тому не існує ніякої іншого варіанту. Зберись силами і прийдіть на дебати. Дайте так само
Ніхто не підбирає журналістів, ніхто не підбирає, кому що говорити. Я вже прийшов на вашу площадку, ваш майданчик, Володимир Олександрович, на канал 1+1. Ви так мене туди запрошували. А тут як в російській пісні. Я прийшла к тебе, а ти розтерявся. І поплутались карти, і трубки почалися кидати. Да, до речі, не кидайте трубку. Це не та розмова, яку я хотів би чути від українського кандидата в президенти. Мені шкода, що сьогодні на республіканському стадіоні, куди Володимир Олександрович запросив мене, його не було. Мені шкода, що журналісти не мали можливості поставити запитання. Мені шкода, що люди на цій площі відповіді на ці запитання не також не почули. Я сподіваюся, що шоу, яке хтось намагався тут провести 19 числа, буде скасовано. Я сподіваюся, тим більше я впевнений в тому, що ми будемо робити все, щоб створити умови, щоб Володимир Олександрович прийшов на суспільне бачення. Ще раз наголошую, щоб позабули. Може мені хтось сказати, завтра ICTV, о котрі починається? Володимир Олександрович, 22.30, 15 квітня. Адреса студія, яку ви тут бачите, вас запросили, бо мені сказали, що коли запрошували мене, запрошували і вас. Абсолютно об'єктивна позиція. Вважайте, що ми робимо анонс передачі. Тим більше, що пан Куліков теж колись мав досвід блискучого ведення. Тому бажано прийти хвилин за 8 до, щоб, знаєте, грим до майстерки. За 8 хвилин до, тобто 22.22. Насправді, вас будуть чекати не Петро Порошенко, вас будуть чекати глядачі і виборці. Поважайте їх. Поважайте Україну. Дякую вам і слава Україні. І ще раз дякую всім, хто взяли участь в сьогоднішній нашій зустрічі. Дякую Петру Олексійовичу. Нагадаю, кандидат на пост президента України Петро Порошенко. Дякую, колеги. Зазвичай модератори закінчують такі зустрічі словами: а тепер перерва на каву або щось таке. Ні, не передбачено. А от інший варіант, неформальне спілкування, я певен, що відбуватиметься ще довго-довго. Дякую всім. На все добре. Ну що ж, шановні пані Голованова, дорогі друзі, ви все бачили на власні очі, ви все почули. Ми так і не дочекалися другого кандидата в президенти. Тим не менше, маємо те, що маємо.